Христос Воскрес! З вами отець Петро Жук, в ефірі «Живого телебачення» програма із назвою «Додому». Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про дім нашого Небесного Отця, яким є храм, та про його частини. І перша частина храму називається притвор. Вступаючи до храму, ми входимо найперше у притвор, який колись у давнину називали храмом оглашених, тобто тих, що приготувалися до святої тайни хрещення. Катехизм «Христос наша Пасха» навчає нас, що їхні імена спочатку оголошували в спільноті, в церкві, і тепер їм проголошували Святе Письмо. Цей час вони перебували саме в притворі, який був зовнім символом духовного стану оглашеного. Він уже покинув, немовби світ, але іще не війшов у церкву, тобто в Царство Небесне, тобто до храму вірних. Історичний розвиток притвору є таким. У давнину у храмах було два притвори – зовнішній і внутрішній. Зовнішній знаходився перед самим храмом і служив переважно для каятників, тобто тих людей, яких було відлучено від церкви на певний період часу, бо через те, що вони вчинили якісь тяжкі гріхи. Тут вони у свою чергу просили про молитву тих вірних, які вступали до храму. Із цього притвору трьома дверима входилося до внутрішнього притвору, який вже містився в самому храмі. Цей внутрішній притвор наповнювали люди, що приготувалися до святої тайни хрещення. Вони брали участь у літургії слова, слухали читання апостола, читання Євангелія, проповідь священника, а по ектенії оглашених виходили із церкви, так як ще не мали права брати участі у Пресвятій Євхаристії. Також у внутрішньому притворі переслідувані знаходили пристановище в давнину та захист, бо церква мала таке історичне право недоторканості. Також там відбувалися собори єпископів, а після божественної літургії християни споживали їжу спільно з убогими, приносячи із собою харчі при так званій трапезі любові. І з плином часу і у відповідності до обставин змінювалася і також будова церкви, та її призначення та елементи в тій будові. До наших часів залишилися внутрішні притвори, де вже оголошених і каятників немає, однак на їхню згадку там відправляється богослужіння покаяльного характеру. В той спосіб про покаяння пригадує нам Литія, що є покірним, благодатною молитвою і відноситься і відбувається у притворі. Там також починається чин хрещення. У притворі чекає жінка по вінчанні і мати після пологів до виводу, аж доки священик після прочитання відповідних молитов не веде її до храму вірних. Тут священик зустрічає молодят і відбуваються також заручини. У духовному значенні притвор повинен пригадувати нам про власне покаяння, на зразок того, що там у давнину стояли люди, що каялися. Також у притворах були зображені лики Адама і Єви, які закликали присутніх до щирого покаяння. У наших храмах у притворі можемо часто побачити розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, що також пригадує нам про важливість місця та про Божу любов, Його терпіння і наше особистісне покаяння.